треба знана. З роками тяжами мені серед нещирости і обмана і каждоденної брехні. Брешуть жони чоловікам, а ото їм то вертають, брешуть вчителі в школах, та й дітися старають. І державної брехні немало вже вишварено на сміття, котруйся людям обіцяло добро і ліпшого життя. На брехні тих, що владу мають, люди вже й позор не дадуть, бо оти по правді є доробить. Все крадуть, крадуть, крадуть. Правда, еволюційний процес облагородив ситуацію, крадуть вже не простаки. Все прогрес. Опанувся все корупція. З тих, що нагребли мільйони, немногі тяжко робили, цінучу із рінглями і ножами робрувати в ліс ходили. Челядь сама у куфертках гроші їм носила, кіть хотіла, бо їх діло при жизнісі рішило. Хлопи куфертки беруть, не бояться кари, не в дужанки гроші кладуть, а живуть в офшори. Бо зробити грошей запас недовгу можливість мавуть. Знають добрі, крутий час при власти прибувають. Бо обманути і збрехати диплом не мусить мати, або гроші до нагребсти треба в депутат. Не разниця уж які, ці в прості, ці в верховні, це оприділяє лемкульки, у них гроші мати годні. Бо у депутатський фотел сісти, плювуть на честь оцю схем'я, і тим все разлять депутатом, котрого майна грає брехня. Брешуть людям депутата з екрану не злізали, місяцями нам з плагатів їх писки додівають. Кожен із них вихоснував хоч що за агітацію. Ідем поле та з вилами все бігав, спасав одну націю. До вибору своїх клерків вони заставляли чомаги з гречкою і колбасою людям роздавали. І люди за всі дарунки не мали платителям за дарителя листину в урну опустити. А те, що мали гроші майбільше, майбивно, роздавали не чомаги, а по 200-300 гривню. Кулько в Києві платити за столиць доходи через некомпетентність оповісти я низько не годний. Кіт люди дари беруть, вони в рік не впали. Тот мізер, що їм дадуть, от них же й украли. Зато кажу, беріть дари, гріхася не буйте. Лем на виборах за чесних людей голосуйте. Оте, що тунь у вас купують і рай обіцяють, про честь людську і правдивість поняття не мають. На ото, що вам повів, не мусився творити. Такі дня русини не вчуєте, не буде ліпше жити. Нами всіма любиму співачку, солістку Закарпатського народного хору.
Олену Миколаївну Оляк. Дуже прошу її на сцену. Олена Миколаївна, може заспіваємо дуетом? Тече вода каламутна, мила моя, чогось смутна. Я не смутна, лен сердита, бо ясночі була бита. Біла мене мамка сночі, зайканкові чорні очі. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тобі було легко, мати, між своїми вибирати. Ти вийшла за мого нянька, я люблю чужого Іванка. А я Іванка так люблю, де зійдуся там цілую. Ой, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Тече вода колом лина, мамко моя, я не вина. Бо ми такі паровані, як горнятка мальовані. Для мене цей фестиваль дає змогу більше впізнати нашу русинську бесіду. Тут люди можуть спілкуватися. Це дає розвиток нашому, взагалі нашому краю. Тому цей фестиваль дуже добре, що він проводиться взагалі у нас. Це чим він унікальний? Він унікальний тим, що ну, де ви чули таку ще бесіду, таку милозвучну, таку красиву, таку співочу, як люди в нас говорять, як соловейко ще бачу. Як думаєте, проведення такого фестивалю доцільне? Звичайно, доцільне, тому що ми маємо знати своє коріння, маємо пам'ятати, що ми є русини, і маємо нести оцю пісню русинську, русинський танець, для того, щоб молоде покоління не забувало, пам'ятало і вивчало наш фольклор і наш русинський саме фольклор. Ну, я думаю, що в сучасному світі треба робити все для того, щоб зберігати культурні традиції наших предків. Дуже важко молодь привчати і так робити для того, щоб вони це слухали. Ця культура чомусь опиняється на якомусь такому етапі, коли не хочуть молоді люди її слухати. Для того її треба робити сучасною. Гурт «Рокаш» це робить, я намагаюся зробити максимально то все більш так донести до людей цю русинську бесіду, русинську співанку, тим, що я роблю осучасню. І це моя місія, справа в тому, що хто як не ми будемо зберігати культурні традиції людей, наших предків, тому що це повинно бути збережено, тому що це індивідуальне, не, скажімо так, самобутнє, і тому я думаю, що якщо не робити цього, не осучаснювати, то воно буде, ну, залишиться на такому якомусь етапі, скажімо так, у вузькому колі слухачів. Але якщо робити це сучасно, то воно буде мати широкий загал. Дякую!
Лавля кача по лужі, глядать мамку у воді. Боки тії не знайде, десь у водах, водах пропаде. Чує танку і стріляє, аж землянця здригає. Позирає в лозник, чує мамчин утить крик. Мамка кролю стікає, скаче чомусь запрощає, будь рости посеред руш і люби свій рідний уш. Всіх тяжкий тривожний час, Господи, спасити нас. Небо ніколи не стріляв, няньке мамка, мамку кожен мав. Ледіний
сичули вояк восени. У небі плачуть журавлі, коли летять на чужину, побережити дій зиму. Їх болі жаль почула я, майлину встала і земля, що породила ту і мене, любов до рідів не мене, любов до родної землі, серця нам тисне в чужині. І величав шепки хоробний край, молим у ньому для нас рай. І так, як бузьки у яри, летять тому по всій землі, бо стрітитися з тою землею, обладайте на ньому любов. І я любов свою найшла, і вниз до вас я з ним прийшла. Тут і перед вами з тобою я, зо мною вся моя родня. Тут і перед вами з тобою я, бо вся моя родня. Любов до родної землі, серця нам тисне в чужині. І кличе шепки хоробний край, але в ньому для нас рай. І кличе шепки хоробний край, але в ньому для нас рай. Льольки, бо сте знали людку вітчизні, яка у мене дедома фігля була, ганьблюємося й казати, альбо вже й так учить у шутку село, та розкажу вже і вам, убо знав кожний городський і пан. Почалося шутко з того, що привезли до нас у село Голубинное гуманітарну допомогу. Та ділили то у клубі. Так і були ділили, і Бог приказав. Люди налітіли, як та саранча. Кошту з тих, хто собі там хапав. Ухопила я собі один міг. Но доки яся із тої глоти упхала вон, людкові чисні не обстало мене працьові, а не яної бомбіці, без кисти мене. А ребра так мене боліли за тужді, і були мене обаклички боксували нараз від годину. Притягла я то міг думи, усипала я сирік хижі, на падаменте позираємо, що я собі там устила ухопити. А там дві ліві папучі, крампліновий копат, що ще моя мама прощена, бо дівку молодову там у ньому ходила. Ну, май нам було смішно то з калапа, бо такого калапа, як я собі ухопила, у селі нико не мав. Та й ми се над тим посміяли дома, я то вміг. І склала та й напід, поцубрила. Стояло то давно, там стояло, ми за то й забили. А тепер ця там і кажу малому, Іванку, йди їм напід, та знеси мені мало оріхів, най вам іспечу якого баника. Зніс мій малий мені оріхи, та й стяг то дміг. Та й каже, мамо, а що то за міг? А я нараз це здогадала за ребра, за гомбіці. А той дзвонить мені кума Оленко, той каже, не бого кума, біжди в Болтові, бо твій Ферочко такий п'яний і схилився над городину, не беру і крок.
купити. Ну, а я то Людкові чесні йому сохтаж знаю, тот, коли п'яний, коли вам начне зуби ризати та споминати мені, що тося твоєї хвилі є, та й я тот кобат на себе, калаб на голову, та й бури путем біжу, обійшла свого ферочка з другого боку, та й вертаюся в ньому вже без гор. Та й підходжу, та й кажу, добрий вечір. Він, це знаєте, протверезив нараз, протягся і мацур в лопатах, каже, добрий вечір. Кажу, паночку, бо це добре, я йду до Сускова. Поніко, добре, і я тут біг. Чеп мене під пливу в руку і веде мене. Добрі Людкові, чисті, що це темно було. Бо та камцульована була, що не так не цього куреня води в станцію. А притискається горівну, а цюлює. Та й довів мене до капуру та каже, паніко, та як ви тепер у таку темну ніч будете йти пішком до Сускова? Та переночуйте ви у мене, а я повім жоні, що ви моя начальниця. Кажу, добре, паночку, і добре, думали, ми потім двір пішов. Зайшли ми у двір, а біжить на то той пес у нам, а він каже, паніко, суко, діться, бо в мене дуже злий пес. Та не буду я себе бояти своєму дурові свого пса. Кажу, ей, паночку, а пес іде лаще учися. Кажу, варто у вашого пса у порозі ноги втирати. То його заїло май, коли вам ухопив війни, коли вам переписав пса, то утік за два тижні його дома не було. Мене веде в літню кухню, каже, паніко, світло не паліть, мися по гостями, так, опа на журналі виділа. Кажу, добре, паночку, добре. Ми зайшли в літню кухню, а він каже, там ся схиліть, паніко, під столом, стоять пляшки з квасом, а коло третьої лапки там буде паленька. По правді я ся схилила, взяла пляшку паленька, наляла йому повний місяць, собі квасу, мій серед що, як то упив, ноги захотив, заспав. Та й було би на тому бути тихо. Ай, бо як рано він устав, а я йому давай читати сектензію за ту суспільську паніку. Ніч мені казав, він ходив по дворові, хмурився, хмуров, а пішов до Содола, та й глиб на клинок, та увидів там кала, та й то коба, здогадався за вшитко. Ай, бо я дала ногам знати, думав, де бити. Та я про то Людкові чесні нікому про то не казала, але свою май першу паню цимборці, ай, бо про то взнало швидко село, біда знає я. На празднику панувала атмосфера добра, толерантності і любви до кожного, хто своїм іскусством прославляв наш русинський край у красних співанках, стихах. Радуємося, що жиє наше русинське слово, тішить душу файна русинська співанка, і най нам усьому Господь подержить сухтаж.